Гості, наші побратими, я радий вітати від громади міста Тернополя наших гостей з Дніпропетровщини, з Львівщини, з інших куточків України. Сьогодні нас об'єднала дуже серйозна, цікава подія. Ви бачите повний зал, а це означає, що тернополяни солідарні з нашими військовими, з нашою армією, з нашими бійцями. І хоча ми дуже далеко від фронту, нас розділяють тисячі кілометрів, але повірте, що ми дуже болісно відчуваємо все те, що відбувається там на фронті. І я завжди повторюю те, що тут спокій, те, що тут мир, не означає, що в нашій країні немає війни. Ми просто в тилу. Там фронт і передок, а тут тил. І ми повинні також забезпечувати дуже багато різних функцій. Хотів подякувати вам, хлопці, за те, що ви приїхали до нашого міста. Подякувати вам за ті зусилля, які були прикладені. Я цілком поділяю думку, що крім того, що йде військова війна, військові дії, мілітарне протистояння є також інформаційне. І дуже важливо, щоб дійсно виходили книжки, виходила інформація реальна, правдива, не перекручена і не спотворена. Тернопільщина віддавна була краєм бойовим. У нас останній бій УПА відбувся практично в 60-х роках, в 1960 році. Ми добре знаємо, що таке війна. На жаль, в 21 столітті ми далі почали отримувати наших загиблих. І кожен загиблий – це втрата для області, для нашого краю, для наших матерів, для наших батьків і для наших людей і громадян. Звичайно, що ми не хочемо, щоб загиблі, щоб наші люди, наші громадяни поверталися загиблі. Але ми розуміємо, що там ми повинні всі разом докласти всіх зусиль, щоб, по-перше, відбити свою землю, відбитися від ворога, а друге, зміцнити. Тому що зараз ми усвідомили в 21 столітті, що поважають лише сильні. І, можливо, в цьому горнилі, бойовому, горнилі, на жаль, драматичному, трагічному, виховується нація. Нація, яка розуміє, що треба мати характер, треба бути сильним. Треба вміти захищати себе, свою родину, свою вулицю, своє місто і свою країну. Дякую ще раз вам, дякую вам, Роман, за те, що зробили цю подію. Я думаю, що ще довго Тернопіль про неї буде говорити. Всім нам я хочу побажати миру після перемоги. Слава Україні!